Вітаю у студії Володимир Павлюк. Далі у випуску. Школярка неуважно слухала інспекторку поліції, яка прийшла читати лекцію, і та зробила їй таке зауваження, що у дівчинки нервовий зрив. Цей харківський Стоунхендж мало кому подобається, а місто за нього заплатило, як за квартиру у Києві. Доморощена архітектура, або як до двокімнатної квартири жінка прибудувала двоповерховий дім. Ще одна жертва поминальної свічки. Померла молодша медсестра, яка отримала опіки 90% тіла під час пожежі у реанімації Косівської лікарні. Їй було 46 років. Після пожежі жінка перебувала на штучній вентиляції легень. У лікарні Франківська залишається реаніматолог, у якого вогнем уражено 20% тіла. А ще одну постраждалу, це також медсестра, вже виписали додому. Нагадаю, пожежа у ковідній реанімації Косівської лікарні, яка сталася у вівторок, окрім медсестри, забрала життя 3 пацієнтів. Усі вони загинули у палаті. За попередньою інформацією, пожежа сталася через поминальну свічку, яку запалив хтось із медиків після смерті пацієнта від ковіду. Повітря у палаті було перенасичене киснем, тож приміщення миттєво охопив вогонь. У Івано-Франківській області сьогодні оголосили день жалоби, а в районних лікарнях по всій країні анонсували масові перевірки протипожежної безпеки. В одному з індустріальних районів Харкова встановили дивоінсталяцію. Районні посадовці охрестили це власним Стоунхенджем і витратили на це 1,5 мільйона гривень. Містяни такого мистецтва за такі гроші не зрозуміли. Околиця міста – промисловий район Харківського тракторного заводу. Таких парків та скверів, як у середмісті, тут немає. Самі лише висотки та кілька підприємств. Аж перед Новим роком районні урядники похизувалися подарунком для мешканців. Ось таким арт-об'єктом. За задумом автора, він мав нагадувати Стоунхендж – кам'яну споруду, яка розташована в Англії та внесена до списку Всесвітньої спадщини. Наш харківський Стоунхендж справді не тільки схожий, але й за своїм змістом та призначенням абсолютно аналогічний своєму британському колезі. Він відсилає нас у ті далекі допотопні часи, коли існували знамениті Гіперборея та Атлантида. Щоправда, цей пост з офіційної сторінки органу самоуправління швидко видалили, адже містяни в соцмережах цей арт-об'єкт просто захейтили. Іван, який мешкає неподалік, розмістив світлини цих бетонних блоків, гучно названих Стоунхенджем, у Фейсбук-групі «Арт Кугут». Але як такий взірець такого благоустрою у дворах міста, воно має право на існування, я вважаю. І так іронічно. Інсталяція виграла конкурс «Бюджет участі». Це коли місто фінансує проєкти, за які проголосували харків'яни. І вартість цього ансамблю – 1,5 мільйона гривень. Для мене це непонятна конструкція, які-то кирпичі просто. Навіть, кажеться, мені як-то опасно. Откуда така взагалі сума? Не знаю, мені кажеться, квартиру можна такі гроші приобрести. Лучше би пустили ці гроші на обустройство, очистку. Тут за 1,5 мільйона гривень можна нагнати людей, вичистити все це, там деревів посадити. Автор проєкту Євген Кулик засмучений. Його мистецького задуму не зрозуміли. Конструкція недороблена, бетон мали ще пофарбувати під золото, а згодом він мав ще порости мохом. За підрахунками Кулика, сюди мали би приїздити зо 500 000 туристів щороку. Та й районні урядники не так, як треба, презентували проєкт. Це, мовляв, не Стоунхендж, а скіфська спадщина. Во-первых, це все ручна робота. От це все зроблено, там, може, вот кажется вот в таком, ну скажем так, не до конца понятно приглядном виде, но все это ручная работа. Во-вторых, стоимость вычисляется согласно строительным нормам и правилам. У мерії на районний мистецький скандал відреагували вмить. Директора відповідного департаменту вже звільнили, щоправда формально за інші гріхи, а Стоунхендж, який очільник міста охрестив просто бетоном, наказали прибрати. Я дав розпорядження, щоб в срочному порядку було все демонтировано і ні копійки денег бюджетних денег не було перечислено. Пусть заберуть собі этот бетон. Утім, автор проєкту певнить, готовий власним коштом доробити інсталяцію, щоб містяни врешті оцінили його задум. Марія Малевська, Ігор Тамбієв, програма «Вікна», СТБ. На Вінниччині батько побив 3-місячного сина. Дитя зі струсом мозку та гематомами нині у лікарні. Свої провини батько не визнає. Правоохоронцям пояснив, малюк упав. Але у поліції у таку версію не вірять.
Був синяк під гоком, була голова побита. Пан Сергій розповідає, як днями до нього в капцях та в халаті прибігла налякана сусідка. 18-річна Ганна благала про допомогу, бо її співмешканець прийшов додому п'яний і влаштував скандал. Спочатку сказала, побив та вигнав на мороз її, а потім почав бити немовля. Спочатку її приютили, а потім моя жінка і ще одна сусідка пішли і забрали дитину. Односельці викликали поліцію та швидку, адже немовля потребувало медичної допомоги. В лікарні Волоксійка діагностувало струс мозку та множинні гематоми. Медики кажуть, у такому віці дитя не могло само впасти і дістати такі травми, бо навіть ще повзати не вміє. Хлопчик був безпокійний. Синці, садини на голові. Так, дитина сама не може, звісно, 3 місяці впасти, я не знаю. Я думаю, що вона не може скотитися ще в 3 місяці дитині. Та 23-річний батько малюка певнить, син таки сам упав. Взяв дитину по колеса, так колесав, пішов до дивана, відволікся, бо хтось прийшов. Дитина випала, вдарилася об бельце. Я її заспокоював, вона плаче все одно. Дитини здорово синців не було, тому що вона тільки випала на диван. Матір хлопчика правоохоронцям розповіла, що Богдана дуже дратував плач немовляти і заспокоював малого він лише стусанами. Дитина почала плакати. Він наніс декілька ударів по обличчю дитини. Це зі слів матері. Кулаками? Ну, долонями. До цього часу на обліку в соцпрацівників родина не перебувала, та відтепер жінка з дитиною будуть під постійним наглядом. Після одужання малюка обох відправлять до реабілітаційного центру. Перемовини ведуться з обласним центром постраждалих від сімейного насилля, куди однозначно буде переведена після виписки зі стаціонару, буде переведена мама з дитиною. За фактом завдання тілесних ушкоджень дитині правоохоронці порушили кримінальне провадження. Батько нині чекає суду вдома. Якщо провину Богдана доведуть, йому загрожує до 3 років обмеження волі. Олена Сахно, Василь Якимчук, програма «Вікна», СТБ. Скандал у одній зі столичних шкіл. У соцмережі мати 11-класниці написала, що її дитину просто на уроці довели до нервового зриву. Дівчина неуважно слухала шкільну інспекторку поліції, що прийшла читати лекцію. І та зробила їй зауваження у такій формі, що учениця у сльозах вибігла з класу. Що ж сказала поліцейська? Артем Сорокін продовжить. Інцидент стався ось у цій школі у Бортничах. Сюди із лекцією про безпеку під час новорічних свят прийшла шкільна інспекторка поліції. Лекція відбувалася в 11 класі. Коли одна із школярок відволікалася і не слухала, то шкільна інспекторка поліції, за словами дівчинки, зробила їй зауваження, яке звучало приблизно таким чином. Якщо ти відволікатимешся, так себе поводитимеш і не слухатимешся, то ти митимеш підлогу у магазині так само, як це робить твоя мама. Найцікавіше, що при цій розмові була заступниця директора, яка не те, що не зупинила шкільну інспекторку поліції, а посміхалася і, за словами дівчинки, додала наступне – і обслуговуватимеш таких, як ми. Заступниця директорки з виховної роботи, що була присутня при цьому діалозі, не захотіла спілкуватися з нами. Коментар дає директорка Лариса Федорівна. Не можна сказати, що це було приниження саме гідності цієї дитини, то це було наведено як приклад. Якщо ви не будете вчитися, то будете працювати в хорі. З усього класу в магазині з такою назвою працює тільки одна мама – мама Насті Грушовець. Саме тому ображена дівчинка сприйняла це на свій рахунок і одразу ж зі сльозами прибігла до директорки. Разом вони пішли з'ясовувати, але шкільна інспекторка поліції не стала просити вибачення в Насті. В тому, що вона сказала, вона не бачить саме приниження гідності дитини. Якщо не будете вчитися, то працюватимете в форі. Чи можна взагалі таке говорити? Це приниження людей, які працюють в форі. Ми завжди говоримо про толерантне ставлення і до дітей, і до тих же прибиральниць чи двірників. А ось з приводу «будете обслуговувати таких, як ми», директорка каже, то її заступницю не так зрозуміли. Не в такій формі було сказано, але було сказано про те, що якщо це працівники фори, або іншого закладу, то вони повинні обслуговувати тих, хто прийшов в заклад.
На порозі школи та сама мама, що працює у магазині, Олександра. Щоправда, не прибиральницею, а заступницею директора. Та її донька, 11-класниця Настя. Директорка школи ініціювала круглий стіл з усіма учасниками конфлікту. Нині не вистачає лише інспекторки поліції Луїзи Олексіївни. Дивіться, я без дозволу керівництва свого, як працівник поліції, не можу надавати коментарі. Минулої середи, тобто тиждень тому, вікна надіслали запит до патрульної поліції Києва із питанням, чому шкільна інспекторка поліції має право так себе поводити ще й відносно дитини. Відповіді досі чекаємо. Вже у кабінеті директора Анастасія вкотре наголошує, слова були адресовані конкретно їй, а не, як стверджує директорка, аби куди. Буду мити підлоги так, як моя мама, те, що я нічого не доб'юсь. І буду їм на касі пакетики подавати. Я приношу вибачення за ці дії. Це дуже неприємна ситуація для школи також. Мама Насті не приховує. В її дитини далеко не ідеальна поведінка. Але те, що дозволяють собі працівники школи, іноді переходить усі межі. Одного разу під час конфлікту в позаурочний час медсестра вдарила Настю. 2 роки назад медсестра вдарила мою дитину по голові рукою. Вони дуже просили, щоб я цього не робила, не розказувала про школу, бо це буде скандал. Я повелась. Аж тут, Настя каже, був ще один випадок, коли медсестра її вдарила вже у школі. І про це вона мамі не розповідала. Боялася, що буде скандал і їй не дадуть довчитися. Це було ще в шкільній їдальні, було при всіх. Вона мене просто вдарила. Вихватила тарілку? Ні, вона дитину не била. Била. Круглий стіл завершується заявою на ім'я директорки про побиття дитини. Також усі факти, про які сьогодні дізналася, мати Олександра викладає у поліції. Тут обіцяють невідкладно все з'ясувати. Щодо некоректного висловлювання інспекторки, перевірка досі триває. Якщо у ході перевірки таки буде доведено, що у словах шкільної інспекторки поліції були некоректні та образливі висловлювання щодо дівчинки, то школа клопотатиме перед управлінням освіти замінити їм шкільного інспектора поліції. Артем Сорокін, Ігор Шатайло, програма «Вікна», СТБ. Погодні аномалії накрили Америку. На Алясці зафіксували рекордну для грудня температуру – плюс 19 градусів, що зазвичай у цей час там мінус 30. А на півдні Сполучених Штатів навпаки – сніжить і хорделить. Настільки теплу зиму на півночі Америки синоптики фіксують уперше. Новий рік без снігу і з плюсовою температурою обіцяють усьому північному заходу США. У Чикаго, де зими зазвичай холодні, лише зараз випав перший сніг. Щоправда, пролежав недовго, температура пішла вгору і завірюха перетворилася на зливу. Цей рік у регіоні видався рекордно посушливим, тож снігу, навіть попри те, що він розтанув, люди зраділи. А от на півдні США у Каліфорнії та Неваді хурделить несамовито. Водіїв змушують надівати на колеса ланцюги. Гірські дороги взагалі перекриті. За місяць у С'єра-Неваді випало понад 5 метрів опадів. Це абсолютний рекорд за всю історію метеоспостережень. Вже 24 людини стали жертвами повеней у Бразилії. Вода змила геть усе. Автівки, дерева і навіть капітальні споруди. У місті Убайра зруйновані 2000 будинків. Евакуацію оголосили так швидко, що Марія Мурайш не встигла взяти навіть документів. Це все, що лишилося від її будинку. Все сталося надзвичайно швидко. Часу зібрати речі не було. Я втратила геть усе. І де мені тепер жити? Вижити допомагають волонтери, які привозять їжу та питну воду. Держава обіцяє постраждалим 14 мільйонів доларів, але цього надто мало, аби відбудувати все, що знищила стихія. У сусідній Аргентині під час гасіння лісу розбився пожежний гелікоптер. Загинули пілот та механік. Вогнеборці поки що не можуть впоратися із займанням. Нині вогняна стіна суне на житлові будинки. Мешканцям влада порадила рятуватися самотужки. Нам наказали залишатися вдома та зберігати спокій, самим захищати свої будинки та поливати все довкола. Більше ми нічого зробити не можемо. Полум'я дуже сильне, горить з різних сторін, тож ми не знаємо, з якого боку його чекати. Відомо, що пожежа в 4 кілометрах від нас. Відомо також, що вона випалює все дуже швидко. Ліси в Аргентині палахкотять уже 3 тижні. Ймовірною причиною займання називають блискавку, яка влучила в сухе дерево. Однак не виключають і причетно людини. Анастасія Ячкалова, Володимир Чекурда, програма «Вікна СТБ».
А в Україні у новорічну ніч падатиме мокрий сніг та дощ. Синоптики зробили прогноз погоди на свята. Завтра у більшості регіонів обіцяють плюсову температуру з опадами. Вдень до 3 градусів тепла, а от вночі мороз до мінус 7. Найбільше потепліше у західних областях. Там очікують до плюс 6. Такою ж буде погода і у перший день нового року. Майже в усіх областях вночі мокрий сніг, а вдень дощ, подекуди туман. Сьогодні ж в Україні надзвичайники знову оголосили штормове попередження. Святкування Нового року – традиційно гаряча пора для продавців піротехніки. За українським законодавством, збивати петарди і салюти можна лише в магазинах і лише повнолітнім. Утім, це не заважає торговцям розгортати ядки просто неба, де ніхто не контролює ні якості продукції, ні того, кому її продають. Чому салюти, попри заборону, досі збувають на вулицях? Та як убезпечити дітей від неякісної піротехніки, розкаже Наталія Нечай. Ні, стоп, я журналіст, смотрите. Ну, хто ти? Ось так закінчилося чергове знімання для одеських журналістів. За декілька хвилин до того, як чоловік почав кидатися до камери, медійники проводили соціальний експеримент. Двоє дітей, один із них за кадром, підійшли до продавця на вулиці, аби купити піротехніку. Саме громкі? Так. Чоловік без жодних проблем петарди продав. Утім, коли підійшли журналісти, нецензурно лаявся і намагався завадити їм знімати відео. Трохи заспокоївся лише, коли приїхали поліціянти. А це вже київські копи. І разом з ними ми йдемо у рейд вулицями міста. Шукати тих, хто так само торгує піротехнікою, просто неба, де не можна забезпечити належні умови зберігання і немає контролю за продажем неповнолітнім. Пане продавець, добрий день. А ви знаєте, що не можна на вулиці таким торгувати? Обабіч ядки просто на асфальті стоять ящики із салютами. Знизу вже мокрі, а отже, несправні. Продавець одразу обіцяє все забрати. Не ставимо здесь. Пожалуйста, ви і так не будете стояти здесь. Я не знаю. Ставиться протокол. Протокол складає і службовець Голосіївської райдержадміністрації. Передбачена адміністративна відповідальність до 340 гривень. Максимальне ж покарання від копів не набагато більше. Теж штраф і той лише після рішення суду. Наразі це складає до 1020 гривень. Тобто це приблизно як ціна трьох салютів? Так. Лікування ж після забави з піротехнікою вартує значно дорожче. Минулорічних різдвяних свят до однієї із львівських лікарень привезли трьох підлітків із вибуховими травмами. У нас навіть минулого року були такі діти, де розірвалися в руці, наскільки я пам'ятаю, тоді петарди були. Така травма є кожного року. Це є переважно діти, які не санкціоновані якісь засоби вибухові, так застосовують. Фахівці радять, тіште підлітків салютами лише за власної присутності. В жодному разі не купуйте фейерверки в ядках. Прямуйте до спеціалізованого магазину. Зараз ми в одному з таких. Дмитро, його власник, радить, аби пересвідчитися, що піротехніка не підведе в найвідповідальніший момент, перевірте сертифікат якості. Його номер має збігатися із тим, що на коробці з-під салюта. Должен быть обязательно указан номер сертификата. Вот видите, есть сертификат, здесь указано перечень продукции, которая сертифицирована, и на каждой продукции есть номер сертификата, по которому он прошел сертификацию. Если что-то не совпадает, лучше такую продукцию не покупать. У магазині розповідають ще один лайфхак, як пересвідчитися в якості продукції. Інструкція на упакованні має бути українською. Бо зазвичай ті, хто завозять товар до країни незаконно, не морочаться із перекладанням. Також варто пересвідчитися, чи можна використовувати салюти у вашому населеному пункті. Приміром, у Києві та ще принаймні в 10 обласних центрах вже декілька років влаштовувати фейерверки заборонено. До слова, за незаконний продаж піротехніки дітям горе-бізнесменові загрожує штраф, як і його київському колезі. А ось за перешкоджання роботі журналіста може навіть сісти за грати на півроку. Вона така, що не підняла такий кіпіш, ну? Наталія Нечай, Владислав Пустовіт, Ілля Кондратенко, Дмитро Матвієнко. Програма «Вікна», СТБ. Їй стало мало двокімнатної квартири, і вона прибудувала до неї двоповерховий дім. Так капітально розширити житлову площу вирішила жінка на Волині. Сусіди, звісно, були не сильно раді, але й не сильно протестували. Допоки не вирішили утеплити будинок і не виявили, що через незаконну прибудову зробити цього не можуть.
Оце от сходинки, оці, що, що мали бути би там по плану будинку. За документами, сходи до квартири, а насправді двоповерховий будинок просто впритул до висотки. Та криша, вона заважає. Заважає, там нема ні сонця, ні вітру, там я не можу одежу повісити. Наші вікна там на другому поверсі за тим будинком. Треба якось співмешканцями якось, ну, поговорити, спитатися. Це ненормальна та ситуація. Ненормальну ситуацію для сусідів створила мешканка квартири на першому поверсі. Замість реконструкції входу до свого помешкання звела ще одне. У неї були тут вихід, сходинки просто. І вона мала до цих сходинок зробити коридор. От з цього коридора вийшов будинок. Але як вона там домовлялася? З ким вона домовлялася? Двоповерхову споруду до двокімнатної квартири прибудувала пані Надія. У цьому домі жінка оселилася ще 25 років тому. Жила з донькою та онукою. Згодом родині стало затісно у двокімнатному помешканні на півсотні квадратів, і вони вирішили розширитися, розповідають у ОСББ. Це було спочатку з фундаментом будинку. Далі вони ось сюди мали тільки робити. Але вирішили, що малувато буде, вийшли аж за будинок. І ця стіна постійно мокріє. Таким чином Надія подвоїла свою житлову площу. І було це ще 10 років тому. Комірне ж за цей час сплачує лише за двокімнатну квартиру. На те, що Надія розширилася самовільно і не має жодних документів на прибудову, в ОСББ звернули увагу лише зараз, коли захотіли утеплити багатоповерхівку за програмою енергоефективності. І виявилося, що не можуть отримати грошової допомоги через цю незаконну прибудову. Я їй пояснюю, що ми не можемо утеплити ваш будинок, поки ви його не приватизуєте і не узаконите. Вона категорично відмовляється, бо це ти з мене збиваєш гроші, бо ти там мене обманюєш. Надію ми заскочуємо вдома. Всередину пенсіонерка не пускає, з нами спілкується через вікно. Каже, нині живе тут сама, донька на заробітках. Певнить, саме вона допомагала Грішмена ось таку реконструкцію квартири. Мовляв, дбали лише про комфорт, а документів не робила, бо це задорого. І тепер пенсіонерка боїться втратити своє помешкання і каже, що вже і сама не проти легалізувати розширення. Думала і не думала. Думала, я неправильно зробила. Я каюся і прошу пробачення за те, що я зробила. Я зробила неприємності в першу чергу собі. Але поступила не по закону і прошу, щоб мені допомогли. Я не хочу розвалювати воно все нове, добротне. Я хочу, щоб узаконити. За незаконну добудову на жінку склали протокол, що передбачає за 1500 гривень штрафу. Профільні інспекції взялися вже до перевірки споруди. Чи доведеться її розібрати, покажуть результати обстеження. На даний час відділ державного архітектурно-будівельного контролю проводить перевірку. Що це є, чи це прибудова, чи це незаконна забудова. Будемо бачити. Ніхто не зробить ніяких незаконних дій, якщо буде власниця цієї добудови проявляти ініціативу. Щоб не втратити будинок, жінка має викупити землю під добудову у міськради і таким чином узаконити її. В іншому разі на пенсіонерку чекає судова тяганина і, можливо, навіть знесення прибудови. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна СТБ». Небачений спалах ковіду у Європі. Напередодні безпрецедентну кількість інфікованих виявили у Греції, Італії, Іспанії, Великій Британії. Усі рекорди побила Франція. Там за день додалося аж 208 тисяч хворих. Загалом у світі вчора підтвердили 1 600 000 випадків зараження. Це максимум за весь час пандемії. Причина такого цунамі, так назвали цей спалах у ВООЗ, поєднання штамів Дельта та Омікрон. Нові карантинні правила парижанам під ялинку. В останній день старого року у французькій столиці повернуть обов'язкове носіння масок на вулицях. Закривати рот та ніс мусять усі люди старші 11 років. З відкритим обличчям дозволять заняття спортом на дворі або їзду у власному авто чи на мотоциклі. Крім Дельти, нині ми маємо іншого ворога, і це Омікрон. Я б не назвав це новою хвилею недуги. Я б краще сказав, що це справжній морський приплив. Коли на берег набігає багато хвиль, і кожна наступна більше за попередню. Рекорди із інфікування у Франції оновлюються щодня. Напередодні зафіксували 208 тисяч нових випадків.
Через додаткові обмежувальні заходи люди обурюються та сваряться, однак нові правила приймають. Ніякі обмежувальні заходи не можуть цілковито владнати цю проблему. Усі ці нові штами кожного разу щось невідоме. Думаю, уряд намагається зробити все якнайкраще, щоб захистити нас. Проте водночас він утискає наші права та свободи. Критична ситуація у Великій Британії. За останню добу недугу підтвердили в 183 тисяч людей. Це більше, ніж будь-коли раніше. Через спалах корони у аптеках закінчуються тести, що їх люди можуть робити собі самі. Щоб купити, бодай один, іноді доводиться бігати по всьому місту. Ми вийшли, щоб купити кілька тестів, однак у сусідніх аптеках немає жодного. Скрізь кажуть, закінчилися. Хай куди ми заходимо, їх ніде немає, а мені дуже треба. Я працюю в ресторані, тож можу тестуватися щодня. Рекорд за рекордом фіксують у Італії. Напередодні вірус виявили в 98 тисяч людей. Від січня в країні посилюють карантин для невакцинованих. Громадський транспорт та усі розважальні заклади, навіть просто неба, будуть доступні лише для повністю щеплених або тих, хто нещодавно перехворів. Новим правилам опираються працівники туристичної галузі, мовляв, нових тотальних обмежень чимало підприємств просто не переживе. Туристичний сезон, без жодних сумнівів, не дуже вдалий. Після спалаху омікрону кількість мандрівок значно зменшилася. Багато бронювань були скасовані. Дехто боїться невизначеності. Нові обмеження впроваджують чи не щодня. Що таке зірваний туристичний сезон, знають у Греції. В країні вдруге за тиждень посилюють карантин. Останньою під заборону потрапила музика. Навіть святкувати Новий рік належить у тиші. Усі розважальні заклади будуть закриватися опівночі. В новорічний вечір можна веселитися довше – до другої години ночі. Людям радять вакцинуватися та в разі найменшої підозри вірусу – робити тест. Я тестуюся для того, щоб контролювати ситуацію, перевірити себе. Я роблю експрес-тест. Якщо я інфікований, то можу заразити інших людей. Мені цього не хочеться. Цифри без того дуже великі. Тим часом у ВООЗ говорять, що це лише початок ковідного цунамі з двох мутованих штамів. Дельта та омікрон – подвійна загроза, яка рекордними темпами збільшує кількість нових випадків. Через їхнє стрімке поширення люди частіше потрапляють у шпиталі та помирають. Я дуже занепокоєний, оскільки блискавичне поширення омікрону разом із дельтою призведе до справжнього цунамі захворюваності. Леся Красун, програма «Вікна», СТБ. Арнольд Шварценеггер офіційно холостяк. 74-річний актор і колишній губернатор Каліфорнії розлучився з дружиною після 10-річної судової тяганини. Одружений з журналісткою і публіцисткою Марією Шрайвер, залізний Арні був 36 років, а до того ще 8 років вони зустрічалися. У них четверо спільних дітей. Однак 2011-го, після 25 років шлюбу, зіркове подружжя шокувало Голлівуд новиною, що живуть окремо. Це сталося по тому, як Арнольд Шварценеггер визнав, що має позашлюбну дитину від хатньої робітниці. Розвестися зірки намагалися 10 років та ніяк не могли поділити майно. У шлюбі вони надбали більш ніж 400 мільйонів доларів. Час для дива. Його потребує 10-річний Артем із Києва. У хлопчика рідкісна патологія лівої ноги. Вона вдвічі коротша за праву і не працюють два суглоби. Тому Артемові потрібен розумний протез. З ним хлопчик зможе повноцінно ходити, але коштує протез дорого. Хто це підписав? Це Шевченко. Артемові 10 і він обожнює футбол. Набивати м'яча хлопець може лише однією ногою, бо друга майже удвічі коротша. Артем усе життя ходить у ортезі – спеціальній конструкції, що утримує і подовжує кінцівку. Якщо я багато ходжу, у мене отут починає боліти. У нього рідкісна патологія, суглоби деформовані і фактично не діють. Називається гіпоплазія тазобедренного суставу. Це від народження. Коли поставили діагноз, перший вердикт лікарів був невтішним. Мені говорять, давайте одразу відріжемо ногу, зацементуємо бедро, тобто воно буде неподвіжне, він не сидіти толком не буде. Для Артема це значило б усе життя провести у візку чи навіть прикутим до ліжка. Невідомо, чи зміг би він як зараз плавати, чи ось так їздити на самокаті, чи крутити педалі на велосипеді, хай і однією ногою. Я просто далі велика, а я просто покатався.
Усе це стало можливо завдяки німецьким лікарям. Вони обіцяли, ногу збережуть і подовжать. Артемові вже зробили 4 операції. Минулоріч мала бути остання. У хлопчика були всі шанси піти з клініки на своїх двох, якби не пандемія. Ми не змогли уїхати туди на оперування. Границі були закриті. На додачу ще й зламався ортез. А майстерні, де такі виготовляють, через карантин теж були зачинені. Нога ще більше деформувалася. Час на операцію було згаяно. Ну, к сожалению, тут человеческий організм завжди непредсказуема машина. Да? Її не можна вот, запланував. Щось пішло не так. Тепер ампутація – єдиний вихід, а замість ноги – протез. Але не простий, а розумний, що підлаштується під організм хлопчика. Він сам підстраюється під режим ходьби. Він зможе, да, на велосипеді їздити, присідати, садитися. Він буде згибатися, коли я захочу. Наприклад, я вдома, а він згинається. От як ця нога. Очень тяжело удалось это как бы решение, но когда я смотрю, как он сейчас мучится, оно же болит, перекос позвоночника. А летом оно преет, ну это ну, ужасно, это раны вот до крови натирают, пока ребенок ходит. А он же хочет, как и все детки, их во двор выйти погулять. Операция и разумный протез коштуют 56 тысяч евро. Надвелика сума для мамы Артема. Допомогти зібрати ці гроші можемо ми з вами. Для цього треба зайти на сайт платформи благодійності Добро.UA, проект «Конструктор повноцінного життя для Артема-2» і натиснути «Підтримати». Я дуже хочу, щоб люди об'єдналися, щоб люди підтримали Артема, щоб зайшли на сайт, перерахували будь-яку суму грошей, навіть 1 гривня. Це дозволить нам зібрати ці 870 тисяч гривень, щоб його мрія здійснилася. Цього нового року, як і всі попередні, його мама загадує єдине бажання, щоб син міг повноцінно ходити. Ну, ми дуже багато зробили. Просто не змогли дійти до кінця, але це не значить, що ну, ми здалися або проіграли. Просто буде чуть-чуть по-другому. Нам прийдеться перестроїтися на нову життя. А сам він уявляє, як уперше стане на ноги після операції. Я присів би. Потім я його зняв, подивився. А потом вышел на улицу бы, взял самокат, ну и начал делать руки. Поліна Спасенко, Максим Костенко, програма «Вікна», СТБ. 2022 за східним календарем – рік тигра, тож у київському зоопарку вирішили задобрити тигрів святковими презентами. У вольєрах встановили різдвяні будиночки, на сніданок подають індичку, м'ясо загортають як цукерки. І все це під різдвяну музику. 2022 буде роком тигра, норовливої тварини, небезпечного хижака, який ніколи не живе у зграї. І ось напередодні Нового року у київському зоопарку для тигрів підготували спеціальний передноворічний сніданок і збудували навіть ось такі різдвяні хатинки. У цьому вольєрі Рена, 13 років, у сусідньому – Малюк, на рік старший, брат і сестра. Обоє народжені в зоопарку. Їхня мама, старенька Амба, ніжиться окремо. Не дай Боже сім'ї опинитися разом, роздеруть одне одного. Тигри – одинаки, індивідуалісти, непередбачувані й хитрі. Так кажуть Катя і Таня. Вони щойно носили їм їжу. Ти тут ніколи не дізнаєшся, чи вона зараз нападає на тебе, тварина, чи не нападає. Надзвичайно гарно полюють вони, надзвичайно сильні кінцівки, фізично вони гарно розвинені. Вони. Якщо вони стрибають, але вони хитрі, вони стрибають ззаду на тварину. На сніданок виходить Малюк. З осторогою оглядає різдвяний будинок, на ньому Санта, олені й карамель. Карамель, звісно ж, не справжня, бо хижакам треба м'ясо. Мінімум 6 кілограмів на день. Зазвичай це яловичина, а нині – святкова індичка. Опа! А от Рена грайлива. Її смаколики заховали в новорічний пакунок. Зав'язали, як цукерки. Почепили на деревах. Вона любить сюрпризи. Хоч по віку вона вже доросла, але вона по характеру дитина. Вона зацікавлена, вивчає, що там, як там. Тобто нема такого, що вона лягла, їй не цікаво, що там принесли. Треба їжу розкладати у різні куточки вольєрів. М'ясо у коробочку або у мішковину заворачувати. Нам треба показати тваринам, що їжу треба добувати. Тобто треба тиграм нагадувати, що вони хижаки. Так, що вони тигри. Подивитись на символів Нового року Олена привела друзів із Запоріжжя й доньку. Вона народилася в рік тигра. А в мене тато в рік тигра народився.
Олена на рік тигра покладає особливі надії. Тигр – це мудрість, це впевненість, знаєте, це мощь, це, ну, як за кам'яною стіною. Тобто за тигром – це як за кам'яною стіною. Святкові сніданки під новорічну музику смугастим влаштовуватимуть ще тиждень. Орест Дремоловський, Юрій Долгоручко, програма «Вікна СТБ». З прийдешнім. Дякую, що ви з нами. Побачимося.